Відкрита трибуна. Чи вважаєте ви, що вакцинація може вберегти від грипу? Скорее всего, этот вопрос надо задать Министерству здравоохранения, так как каждый человек индивидуален, и у каждого человека свой организм, который реагирует по-разному на разные виды вакцинации. Я скажу так. Вважаю, що да. Но все ж люди в мире вакцинуються і тим самим спасаються від грипу. Ну, я вважаю, тому що зараз таке время, що ми ні від чого не захищені. А вакцинуватися все-таки треба. Так, я вважаю, що вакцинація збереже багато людських життів. А головне здоров'я. Головне здоров'я. Життя то ладно, то здоров'я. Последствия теж велика річ. Так що, да, вакцинація – це сила. Ну, вообще по логике, по механике, собственно, так вакцинация работает, вкалывается ослабленный вирус, естественно, в организм вырабатывает к нему иммунитет. Ну, как-то так. Единственное, там может быть какие-то некачественные вакцины или просроченные, неправильное хранение, как у нас в нашей стране. Так, може, тому що дитина буде більш захищеною від інших хвороб, які можуть нашкодити її здоров'ю і привести до летального навіть сходу. Тому вакцинація є дуже необхідною. Відкрита трибуна.